Російські війська двічі протягом доби обстрілювали громади Миколаївщини. Реакція на конфлікт між Ізраїлем та Хамасом. У середмісті Миколаєва синагогу облили червоною фарбою. Тиждень кажанів у Миколаївському зоопарку. На Миколаївщині російські війська 25 та вночі 26 жовтня завдавали артилерійських обстрілів по двох громадах. Про це повідомили в ранковому зведенні Миколаївської обласної військової адміністрації у телеграм-каналі. За інформацією ОВА, 25 жовтня об 11:33 та 26 жовтня о 2 годині армія Російської Федерації з артилерії била по акваторії та місту Очаків Очаківської громади. Також 25 жовтня о 10:43 артилерійські удари фіксували на узбережжі Куцурубської громади. Загиблих та поранених внаслідок обстрілів Миколаївщини немає. Будівлю огородили стрічкою, на місці працюють правоохоронці. Приміщення синагоги функціонує в звичному режимі. Втім, заходи безпеки планують посилити, говорить Шолом Готліб. Не скажу, що у мене є, не дай Бог, страх. Я не живу в страх. Ми живемо в місті, євреї і не євреї, і ми бачимо взаємне розуміння і любов. Тому не скажу, що я в страх, але це знак, о том, что надо внимательно и усилить это внимательно, это 100% однозначно. Цей прояв вандалізму головний миколаївський рабин пов'язує із конфліктом між Ізраїлем та терористичним угрупуванням Хамас. То, що піднявся, сожалению, антисемітизм, і ми бачимо, як це реагується багато міст в всьому світі. То, що можу сказати, що ім'я здесь, наоборот, ім'я в Україні, наоборот, все більше чувствують і розуміють то, що відбувається в Ізраїлі, і солідарність є дуже високою. Це як взаємне. Голова наглядової ради національних товариств Миколаївщини Михайло Гольденберг говорить, висновки щодо події повинні робити правоохоронні органи після слідства. Предположить можна все, що угодно. От антисемітських дій, от антиізраїльських дій, от бажання, що, скоріше всього, разжечь в городе, ну и в стране, поскольку аналогичные случаи произошли в других городах Украины, разжечь внутреннее противостояние межнациональное и по взглядам в широком обществе, по взглядам на то, что сейчас происходит в мире, а именно вот в конфликте между Израилем и сектором Газа. У поліції розпочали кримінальне провадження. В телефонному коментарі Суспільному повідомила речниця Головного управління Національної поліції Миколаївській області Антоніна Лашта. За вказаним фактом, слідчі відділення поліції номер 1 Миколаївського районного управління розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України, а саме порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Санкція вказаної статті передбачає до 3 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років або без такого. Валентина Гурова, Суспільне, новини, Миколаїв. Нове життя 2 місяці на початку повномасштабної війни перебувало під окупацією російських військ, розповідає місцевий житель Тарас. Війська стояли, крали, стріляли, не сильно. Ми, виходить, самі перші були в окупації. Приїхали до нас. Ми зарізали якраз тілочку, пів тілочки забрали, 100 штук яєць, качку, петуха, олію, сковородку, каструлю. Ну, 6 чоловік з автоматом зайшло. А тут приїжджало у нас по 500. Я считав, виходив. По 500 танки, там що там тільки не було, блін, їхало на Ніколаїв, на Баштанку. Оце одна колона пройшла, там 500, потім проїхало 300, потім 600, потім 50. І от тут куча було, вертольоти, самоліти. В селі відсутнє воду та газопостачання, говорить Тарас. Балон газу стоїть 969 гривень. Заправляю і
я пенсіонер, получаю пенсію і їздю, тому що треба їздити, у нас магазинів немає. Вода з, як вона називається, криниця. У нас, ну, накормить скотину, напоїть худобу, курей, качок, покупатися. У нас все привезли люди воду, щоб ми раз в місяць привозять. Найближчий магазин в 7 кілометрах від села, розповідає місцева жителька Ірина. Говорить, їздять лише ті, у кого є транспорт. Тут залишилося нас 66 чоловік, 23 сім'ї. В основному йдуть у нас дітки і пенсіонери. Забуті, як кажуть, Богом. Якби не волонтери, то не знаю, як би бабушки і дітки, як би тут виживали. Дорог толком немає. Це поки сухо, поки хтось ще до нас може приїхати. Води немає, хліба тут купити нема де. Я не добираюся, я, якщо хтось, ну, як помолодше, хтось їде, то я там можу там сказати, щоб хтось купив там чи хліба, чи там якогось цукру, чи там, ну, щось такого, що потрібно там. А так все в основному привозять волонтери. А так хліб печем буває самі. Раз в тиждень волонтери привозять куб води. Цього вистачає на 2 тижні, говорить Ірина. В колодці є така грязна вода, технічна, можна так сказати, що її вона не придатна для вживання в їжу, то ми хоч там по хазяйству таке десь там постирати, десь що, а так тільки щоб для пить, для чая, для там щось приготувати, покушати таке. В нове життя миколаївська волонтерка Анна Куркуріна раз у 2 тижні привозить продуктові набори, засоби гігієни та воду. Сюда доехать невозможно. У меня сейчас паника, потому что с наступлением непогодных условий сюда никто не проедет. В селе нет воды, но воды нет, не было и до войны. Высохли колодцы. Колодец один, чуть-чуть воды есть, люди его набирают, грязная вода, чтобы там в туалет смыть, такое техническое. Я начала сюда приезжать, когда мне сказали, что тут дети есть, поняла? Очень редкое село. 9 детей, сейчас уже 13. Самому младшему 2 годика. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Тиждень кажанів працівники Миколаївського зоопарку влаштовують вперше. За словами Ірини Коваленко, це міжнародне щорічне свято, покликане підвищити обізнаність людей про особливість цих тварин. Взагалі кажанам присвячено дуже багато екологічних акцій, тому що кажани є твариною, ну, по-перше, дуже вразливою, це тварина рідкісна. Ну, по-перше, не треба боятись кажанів, не треба їх ображати, вони вимушено опинилися поруч з нами, вони зовсім не хочуть бути нам сусідами, вони зовсім не прагнуть напитися нашої крові. Ну, можна так сказати. У самому ж звіринці живе один вид кажанів – єгипетські летючі собаки. Їх багато років тому привезли із Польщі. Батьківщина тварин – Африка і Південно-Західна Азія. Харчуються переважно різноманітними фруктами, говорить заступник директора зоопарку Юрій Кириченко. Іменно сладкі. Обичні якісь, не, скажімо так, не відповідаючи їх вкусовим предпочтенням, продукти не ігнорують. В Україні налічується 28 видів кажанів. Рукокрилі – єдині савці у світі, що пристосовані до активного польоту, говорить Юрій Кириченко. Оскільки багато із рукокрилих – вони хищники. Хищників, які охотяться на насекомих, деякі на мелких млекопитаючих, є, які охотяться на рибу. Є і кровососущі, так вампіри, о яких всі наслышані. Но хочу успокоїти наших посетителей, у нас таких не водяться ні в зоопарку, ні в Україні. До кажанів треба ставитись з повагою. Летучі миші, охотники на всевозможних нічних насекомих, яких достатньо багато і від яких ми часто страдаємо. Люди. Но мы не подозреваем, что летучие мыши в большом количестве поедают. И хотя бы уже этим приносят пользу для людей. З настанням холодів жителі Миколаєва до звіринця приносять кажанів. Зазвичай люди їх знаходять у себе в під'їздах, говорить Юрій Кириченко. Вони знаходяться в спячці. І ми їх не турбуємо, ми їм предоставляємо можливість самим перезимувати. Розміщаємо в захищених місцях, де для них не доберуться хищники,
которые живут в естественной среде. Это и кошки, и куницы. И они у нас зимуют, а потом весной те, кто перезимует, свободно влітають. Як і будь-яка дика тварина, кажани можуть переносити різні захворювання. Але через те, що люди досить рідко контактують з ними, небезпеки практично немає, говорить Юрій Кириченко. Ніна Булах, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв. Ця ікона, ми називаємо її ікона життя. Тут лілії ростуть без води, без повітря, зеленіють. Ікони тут в основному це прихожани давали. Жителька Українки, деяконка Алла Павлова, показує ікони в храмі рівноапостольного князя Володимира. Будівля була пошкоджена внаслідок російських обстрілів. Перші обстріли були, що влучення в церкву, на початку літа. Катенця Андрій говорив, що церква була відкрита, двері вибиті. Но церкві, добре час сказати, Боже помощі, нічого не взяли. Настоятель храму отець Андрій каже, будівля постраждала від касетних снарядів, ракети та пострілів з танку. Завдяки Божому провидінню, слава Богу, чесно, що він попав якраз так, що недалеко від фундамента. Снаряд прилетів. І то, що тоді ми працювали працівники місцеві, і бетон не жаліли, нічого не жаліли, стіна груба, все. І що вистояла церква. Нині намагаються її відновити. Нам навіть допомагали люди, перераховували на карточку. У нас карточка була на ремонт церкви, ну, спеціально відкрита. Купили желізо, поставили вікна, двері, зараз вагонку. Ну, силами людей. Кусок криші вже замінили, з цього боку ми поклеїли. В майбутньому, що потрібно міняти, знімати купола, тому що там не вийде нічого зробити. Бо ліса, висотні роботи, все це буде дуже дорого і дуже накладно. Потрібно буде знову це все знімати, переробляти. Староста села Наталя Лесів каже, облагороджують територію поблизу церкви. Попри пошкодження, богослужіння продовжуються. Зараз у нас, по-перше, що небагато людей. Людей повернулося тільки половина із 1200, які проживали до війни. І ті, які люди вірили, коли раніше ходили, то вони так і зараз і входять. Звісно, нам потрібна дуже церква. Обстеження і розрахунок збитків не проводились, говорить староста. Парафіяни церкви сподіваються на допомогу усіх небайдужих у її відбудові. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Я Катерина Калитко, поетка, письменниця і перекладачка. Цьогоріч мені випала честь створити текст для радіодиктанту Національної єдності. Я Олексій Натковський, актор театру і кіно, театральний режисер. Саме моїм голосом цього року буде звучати радіодиктант Національної єдності. Пишемо разом. Пишемо разом. 27 жовтня в ефірі Українського радіо та Радіо Культура. На телеканалі «Суспільне Культура», YouTube-каналі Українського радіо та на Facebook-сторінках Суспільного.